У залі Тернопільської обласної філармонії відбувається концерт заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо, який приурочений до століття мовника. Послухати оркестр прийшов колишній працівник Тернопільського обласного радіо, а тепер пресофіцер Юрій Кульпа. На обласному державному радіо я потрапив на роботу у 2000 році. Потім було молодіжне радіо «Лад», прямі ефіри, потім були музичні піраміди, потім були розважальні передачі, новини, ну як же ж без новин на радіо. І все це, скажімо так, влилося в мене як радійника, як дежжокея, як людини, яка хотіла змінити, скажімо так, радіо на більш сучасний лад, на більш такий прогресивний, адже суспільство змінювалося і нам потрібно було змінюватися. Після того, як вже пропрацювавши декілька років, далі моя професія перейшла на більш, скажімо, такий новий рівень, це військовий рівень, я став пресофіцером. У холі філармонії відвідувачі концерту залишають свої побажання українському радіо. Це робить Зоя Карпюк. Жінка на концерт приїхала з Кременця. Я вже більше 2 тижнів чекала на цю подію. Я зареєструвалася, отримала запрошення і слідкувала в соціальних мережах, як вони їздять з концертами по Україні. Концертна програма складається з 2 частин, розповів художній керівник оркестру Володимир Шейко. В першому відділі академічна музика різних часів, українська і європейська. В другому відділі сучасна українська музика більш легкого жанру. І Володимир Васюк в симфонічному аранжуванні. 2 дні тому відбувся 95 років відбулося нашому оркестру. Так що це такі для нас поєднані 2 дати: 100 і 95. Це дуже серйозно, якщо говорити. Це один з найстаріших радіомовників і один із 3 найстаріших оркестрів Європи, радіооркестрів Європи. Це важливо. Записи симфонічного оркестру більше 10 000 зберігається в фонотеці, так званий фонд українського радіо, це на довічне зберігання. Так що дуже багато робить радіо для суспільства і завжди робило. Тернопіль – 6-те місто концертного туру під час відзначення «Сторіччя українського радіо», розповіла ведуча програм українського радіо і ведуча концерту Галина Бабій. Ті концерти, які ми вже відіграли, свідчення тому, наскільки добре ця музика впливає на аудиторію. А ми сподіваємося, що в ці зали приходять і ті, хто слухає українське радіо, тому що ми мовимо на весь світ і найперше для українців, а українці зараз є по всьому світу. Насправді ми всі десь у боргу перед глядачем і слухачем в маленьких містах чи в обласних центрах. Може, якась колишня фінансова скрута, може, інерція загальна, вона не дозволяла нам здійснити такий тур, але ми бачимо, наскільки це важливо і наскільки суспільне в плані оцього такого підтримки духовної і моральної нашого глядача і слухача зараз дуже-дуже потужно працює, на прикладі хоча б цього туру. Після Тернополя концерти заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо заплановані у Рівному, Луцьку та Львові, розповіла Галина Бабій. За її словами, Українське радіо має найбільшу радіомережу і забезпечує безперервне мовлення з 16 листопада 1924 року. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.